В офісі обласної федерації роботодавців на розширену нараду зібрались керівники потужних промислових підприємств Сумщини, приватних фірм, що працюють у різних галузях – машинобудування, великої хімії, аграрного сектора, будівельної сфери, представники наукових і юридичних організацій, мери міст і голови територіальних громад. Із січня цього року регіональне об'єднання роботодавців очолює Григорій Дашутін. Євген Лапін відтепер почесний президент. Перше питання – розширення організації. Заяви на членство подали 7 підприємств. У нас практически заявки поступили от 7 организаций о вступлении в Федерацию работодателей Сумской регион. Поэтому члены управления, тут в основном все присутствуют, члены Федерации, я продиктую заявки на ваше рассмотрение. Это у нас агрофирма и производственная фирма «Агро». Вот представитель, руководитель Мысик Павел Эдуардович присутствует. Это у нас да, «Грейс Инжиниринг» заявку подала. У нас подала адвокатское объединение. У нас подали регенератный завод заявку и две территориальные громады, Николаевская и Хотинская. Грейс Инжиниринг – это фирма с мировым именем, делает сухие уплотнения для газоперекачивающих агрегатов. Равных им, будем говорить, в мире, в Европе этим ребятам нету. В этом году их подали на государственную премию. И также они делают корзины для химзаводов. Рекомендую, чтобы мы их приняли в свой состав. Не только бизнес, а и органы местного самоуправления, местная влада являются тоже работодавцами. У нас работает 300 человек, в этом громаде, карховщины, педагоги и лекарей. И мы также хотим быть в курсе всех подій, экономических, суспільних, які есть в нашей области. Я думаю, что самая ассоциация, федерация работодавцев в Сумской области нам тоже как бы интересно. Мы хотим быть в курсе всех справ, которые тут порешиваются. И я думаю, еще и решать свои справы, справы нашей громады. Разом. Давайте вот на вашей территориальной громаде вы тоже посмотрите, какой у вас удельный вес поступления от реального сектора ПДФО и какой от государственных. Промысловість у нас 25%, це дає 90% дає для підприємства фавор, яке є далі сільське господарство, і 30%, ну 33 в зависимости сейчас по цьому году, де на 33 це соціальна сфера. У нас на першому йде сільське господарство. Учитывая тем более процесы децентрализации, которые сейчас происходят, и те вопросы, которые рассматриваются, и в том числе по укрупнению районов, я думаю, это очень хорошее начало. Я думаю, что мало ли какая федерация может похвалиться тем, что в ее составе будут находиться территориальные громады. Поэтому я думаю, это очень хорошее предложение, и я поддерживаю данное направление работы. Федерацию работодателей Сумской области предложим по секторам и по бизнес-направлениям вырисовывать, как, допустим, у Всеукраинска у нас отдельно химики, отдельно машиностроитель, текстиль, пром сегодня. Мы, наверное, не сможем в области сделать отдельные сектора, а приглашая сегодня, чем у нас будут разнообразные услуги, которые будут среди федерации работодателей, мы потом можем делать уже ту синергию, о которой мы говорим. То есть, начиная от юридических процессов, машиностроительных, заканчивая там какими-то услугами аутсорсинга и так далее. Поэтому очень приятно, если у нас сегодня будет компания, которая сегодня будет решать вопросы, и где мы вместе можем, как бы сказать, сопряженно выходить на финишные прямые для защиты наших интересов. Захист інтересів вітчизняних виробників для самих українських промисловців – не пусті слова. Головна тема, яка зібрала їх в залі – обговорити, чому ціла країна і область зупинились у своєму розвитку, чому не працює українська економіка, чому потік заробітчан все більше зростає і вправні робочі руки українських спеціалістів найрізноманітніших професій стали основою економіки і зростання добробуту чи не усіх країн Європи, тільки не власної держави. У кожного з учасників не одне пояснення причин. Хронічно українське – це відсутність державної підтримки для українських виробників. Я, допустим, займаюся компресоростроєнням. Коли я посчитав, скільки Ердоган фінансує свій експорт, 38% дотації підприємству, яке грузить сюди компресор. Тобто Ердоган, перше, нульова ставка кредитів, друге, освобождає, да, 38, як ми можемо тут конкурировать, а когда у нас все наоборот. Следующий вопрос. Да, сегодня давайте купим вертолеты, да?
Богуслаев сделал бы вертолет, ну, кроме, даже если он и дороже, да? Сколько Богуслаев бы заплатил сегодня ПДФО, сколько заплатил бы других платежей. То же самое, мы купили General Electric, ура, да, в прошлом году 20 штук, и в этом давайте 40. Поэтому этот вопрос на сегодняшний день очень актуальный, и не просто сейчас разговор, я не с точки зрения абсолютно критики или какой-то недовольствия. Прикладного поведения, потому что нам сейчас уже легче начать договаривать, когда за эти два года локомотивы под забором, и заплаченные деньги, вертолеты, значит, предоплату сделали, и так далее, и так далее. Поэтому, если мы покажем, что вот яркая область, и мы смотрим, спасибо, что территориальная громада 30 на 70, но если мы увидим ряд предприятий, то есть ряд территорий, при котором другая ситуация, тогда можем выходить на Кабмин и говорить, перед этим Гройсман что-то обещал, все равно купили General Electric. Перед этим обещали, что вертолеты, у Богуслаев сделать вертолет. Давайте таким просто формализуем данную ситуацию, не с точки зрения критики, Николай Яковлевич, а с точки зрения, когда мы могли аргументировать. Сегодня стоит 5 этих самых поездов у Приходько на Корюковке, поездов с локомотивом и вагонами. Нет, снова покупает General Electric. Но General Electric последний, в Луганске, он не потянул 400 тысяч тоннаж. Иван Николаевич, там вообще, когда грузят грузовые, 4 тысячи, так пригнали на старый локомотив, бо він потащив і General Electric, і цей. Тому що вага цього General Electric, вона нижча, і він буксував, понимаєте? Подібні ж тенденції, причини яких на зібранні місцеві виробники озвучують відверто, диктують умови підприємцям і в масштабах області. Завод 1 мільярд гривень обороту, 850 працюючих, 30 країн світу на експорт. Ми виставляємо пилососи для того, щоб збирати листя. 30 кубів за півгодини набиває повний прицеп листя, також прицепи, а також сігометальні машини, які в цьому році вже не актуально, але збирає з бордюри і кидає туди, де стоять дерева. Щепа – це те, що вдоль дорог росте. У нас такі машини є, ми даємо в оренду, продаємо, заготовляємо. І зараз я хочу ставити рівнати електростанцію на щепі. Це відновлювана енергетика на 5 мегаватт. Так от дуже важливо, щоб посил був з міськради, заготовляємо щепу. І продаємо одну гіокалорію за 1653 гривні. 1600. В той час, як були по долині, звідки я, де підприємство знаходиться, селищна рада купує гіокалорію за 2200. 600 гривень різниця. А чому? Тому що вони купують, вони кажуть, це наше комунальне підприємство. Ви ж розумієте, на одній школі 600 тисяч раз на день. Кажу, давайте я буду за 1600. Ні. Так же саме я не можу йти в Ромни, де я знаходжусь, де в мене гори щепи. Я по 1653 готов топити. Ніхто не пускає нікуди. Ну я думаю, в мерів такі самі питання є, але я звертаю увагу, щепа, дуже дешеве топливо. Я зараз буду 20-го числа на виставці, ми плануємо зустрічі з представниками уряду через Федерацію роботодавців, через Ілічова. Ми виходимо на зустріч і я думаю, що будемо там співрозмову. Ну дуже хотів би, щоб достукатися до вас. Ще коли стояли Янукович був, ми 2 роки не могли отримати декларації на початок будівництва. Треба було чисто взятку 900 тисяч. Я не давав. Собирав чмирі засідання і все. Ну, це робили, ну не підписали. Ну всім це відомо. Від того Янукович утік, на другий день підписали декларацію. Безняки гроші. При Порошенку було нормально. Зараз починається знову цирк. Якщо хтось требує до вас якісь вознаграждения, скажем. Обращайтесь напрямую ко мне, мой телефон тоже очень легко найти, и я вам помогу вырешить это питание. Эта система, она создавалась десятилетиями, так? Вы должны понимать, что одна я ее не разрушу. У нас будут, у нас есть теперь исполнительный директор Владимир Иванович. Мы будем обращаться, и просьба такая, будем ходить не в одиночку. 5-7 сегодня предприятий, но тут уже выходить из кабинета не будем, Николай Николаевич. Понимаешь, да? Почему? Правильно, мы дали визитку, дали гончую руку и так далее. Там уже поменяли третий руководитель. ГАСК. Сегодня стоит вся страна. И кроме двух кусков дороги, сданных по всей стране, все на подвесе. Уголовные дела, ты же понимаешь, что такое объект, не сданный. Анатолий, понимаешь, да? Ты что-то на подвесе, тебе тут уголовное дело и так далее. И так далее. Это просто какое-то мошенничество. Вместо того, чтобы поддержать рабочие места, сдачу объекта, это за этим же стоит строительная организация, это какой-то нонсенс. Поэтому наша просьба такая, Анатолий, будем ходить вместе, как и в Киеве. Вот тогда мне легче за кого-то бороться, чем за свои компрессора. Я готов за вашу действительно щепу. И, кстати, я же сторонник, и я же сегодня, у меня же отопление на щепе идет тут в Сумской площадке. Поэтому вот такая просьба. Я слышу. Да, и мы тогда будем записываться в федерации через Владимира Ивановича.
Ще одна проблема області – централізоване управління всіма ресурсами підземних надр зі столиці. Про вигоди від цих ресурсів для самої Сумщини взагалі не йдеться. 99-й год. Нефть. Добыча нефти на 2000 год. 1 570 000. Да. Сегодня, тут у меня 18-й год, 19-й, 600 тысяч. В 2,5 раза меньше. А что, у нас там меньше стало скважин? Или меньше, так сказать, там чего-то было? Нефть добывается так, куда она идет? Значит, газ природный было 1,5 миллиарда кубов, сегодня 154 миллиона. Разница есть? 10 раз. Газ попутный, это газ природный, газ попутный. Значит, было 300, сейчас 166. Где нефть наша? Кто ее пользуется? Кто ее добывает? Кто ее перерабатывает? Лес. Надра, которые мы имеем, в торфянике огромные запасы, причем очень ценный торф, мы ее отрабатывали вместе с ближневосточными компаниями и так далее. Тот же там мел, известь и так далее, и так далее. Да, на нашей территории до сих пор Дерибаска перерабатывает микроэлементы и отправляет себе на переработку и производство алюминия. А что мы от этого имели? Земля, о которой мы сегодня все активно говорим, рассуждаем. А сегодня земля на Сумской области, в отличие от 30-40-летней давности, она будет более ценная, чем та, которая была в свое время ценной в Крыму, в Николаевской области, в Днепропетровской области, где для урожая нужно несколько параметров постоянных. Это температура, это качество зерна, это своевременность его выполнения, и влага, и тепло. Нас раньше не хватало из этих параметров тепла. Сейчас у нас тепла, не знаем, куда ее девать. То есть все у нас есть. На протяжении, по сути дела, 25 лет моей непосредственной работы в системе ОСПП, Федерации работодателей, при разных президентах, при разных премьер-министрах, при разных губернаторах. И я повторю то, что было сказано на протяжении этих длительных периодов, что без участия совместной, семейной, назову это слово, конструктивной работы руководства области и всей вертикали власти, работодатели, о которых мы говорим, и профсоюза, безусловно, никакие намерения, никакие красивые, полностью согласен с Григорием Петровичем, там сообщения о плохом или хорошем, результата не дадут. Должна системная, конструктивная, ежесекундная работа на развитие нашей территории, а вместе с территорией на развитие всей страны. Максимум людей, которые реально хотят развивать область, должны участвовать в этом процессе, но с участием руководства области и территории. И другого направления нету. Чтобы мы говорили конструктивно, не по форме, а по сути, что нам нужно, вот мы собрались, что мы хотим сделать, какие мы должны определить сегодня основные направления, чтобы это все, хотя бы процентов на 30 выполнялось. Як наслідок всього вищесказаного про ситуацію в економіці, абсолютно ірраціональний тренд українського сьогодення – це наповнення місцевих бюджетів. Не за рахунок податків від роботи промислових підприємств, як це має бути. Бо сьогодні на першому місці по відрахуваннях не економіка, а бюджетна сфера. Там, де були завжди, скажімо так, дуже сильніші профсоюзи машиностроїтелі, хіміків, строителей, текстильщиков, легкая промышленность, сейчас практически они лежат, то есть их практически нет. А сегодня самое сильное – это бюджетники. А бюджетники, источник дохода в один – это экономика. И без развития бизнеса экономики не будет вообще. И на сегодняшний день то сокращение, которое уже дошло до бюджетников, массовые, и освита, и медицина, это только потому, что загнали в угол бизнес.
И, конечно, сегодняшняя наша встреча, она, наверное, знаковая, от которой пойдет новый отсчет. И действительно, каждый, может быть, квартал, не знаю как, по каждой отрасли какие-то ступени и шаги вперед на то, чтобы дать бизнесу глоток воздуха, чтобы он заработал в полную силу или хотя бы начал идти на развитие. А для нас важно это рабочее место, это заработная плата и погашение тех долгов, которые уже наработались и по заработной плате в том числе. Поэтому сегодня, конечно, очень важно для нас было видеть переформат работодателей. Мы всегда работали в формате социального диалога и тристоронней рады. Надо сказать, что в последние годы он был чисто формальным. А хотелось бы, чтобы он перешел на новую ступень. Ступень действительно, которая будет где-то даже диктовать власти, куда идти. Потому что для нас сегодня важна именно экономика, а экономика без бизнеса невозможна. Мы мониторим в комиссии 13 галузей экономики. Но на сегодняшний день, уже другий рік, бюджетна сфера дає саме більше в бюджет області по ДФУ. Якщо, наприклад, за 12 місяців 2018 року по ДФУ від бюджету було 1,6 мільярда, а промисленості було всього-навсього 1 мільярд. Тобто, ну а за промисленості сільське хазяйство, потім йдуть вже такі, дуже трудно сказати, то за 12 місяців уже 19-го року бюджетна сфера дала в бюджет області 2 мільярда, а промисленість, яка йде на второму місці, дала 1,2 мільярда. І от я зробив... То 60 на 40 виходить? Так, я зробив аналіз зростання, ну, щоб подивитися різницю. Будемо говорити, що ну, бюджетна сфера, вона стабільна більш-менш, там тільки за счет мінімалки може зростати зарплата, значить і ПДФО. І якщо взяти, от я за цілий рік от моніторив, да, то в жодному місяці жодна галузь не скоротила розрив між бюджетною сферою і своєю галузю. Тобто це говорить про те, що економіка в нас ухудшається. Динаміка направлена на те, що розраховувати без вмішательства в те, що ми увеличимо бюджет області, ну, не приходиться. Тому я й не удивляюсь, що ми виконали обласний бюджет, а обласний бюджет то наповняється з бюджету вже всіх районів, городів, ОТГ. Ми виконали на 95% всього, тобто, а раніше ми виконували на 105%. У нас було ще вільні залишки і можна ще було якісь питання вирішити. А зараз вільних залишків всього 4,5 мільйона. Ну, може буде 5, ну 4,5. Тобто ми навіть не можемо покрити сьогодні цю заборгованість за вільними залишками, яка сьогодні перейшла на цей рік. Тобто, якщо говорити, ну, саме гірше от, ситуація, це, звісно, резерви в нас є. Я завжди говорив, і от, з Іриною Валєвною ми зустрічаємося часто, я говорив завжди, що є резерви, але чому ми сьогодні їх не використовуємо? Місцеві органи влади, виконавчі органи, вони працюють самі по собі. Правоохоронні органи нам не допомагають. І якщо і далі вони не будуть працювати спільно з нами, ми ніколи не виконаємо бюджет. Виходить, на сьогоднішній день країна радується тільки происхождению денег, які витаскуються з одного кармана в другой. А ще дуже велика проблема. Ми сьогодні популяризуємо, які ми молодці, 12 мільярдів поступлення від Тайбарту. Это вообще надо быть непонятным человеком, фастовцем этой цифры. Мы отдали людей, которые нам дали 12 миллиардов. Да, они еще 7 миллиардов где-то на кофе оставили, на еду в Германии, в Польше. То есть, грубо говоря, 20 миллиардов. Они получили фонд заработной платы. Удельный вес фонда заработной платы в Европе не более там, 20%. То есть они реально кому-то сделали ВВП на 100 миллиардов долларов. Топ-тема на нараді – наростання трудової міграції, яка вже набула масштабів загрози національній безпеці. Якщо у нас шукають роботу 14 тисяч людей, то там по 2-3 тисячі. Людей, знелюднення території колосальне.
Це перше. Зарплати. У мене сльозне базарення. І Володимир Володимирович Лаврик тут 100% прямо. Дивіться, виходить нонсенс. Люди, які знаходяться на передовій, там, а то приходять до служби зайнятості, отримуючи там 9-10 тисяч, 9-11 тисяч, якщо офіцери. Ми, і в нас безробіття 6 тисяч. 90% вакансій, яких сьогодні близько 2,5 тисяч, такого зроду не було. Вакансій – сила. 2,5, у нас було 900, 800, там таке. Але всі вони 90% на мінімальну заробітну плату. За останні, ми в 2015 році повернулися, за останні 5 років, лично я знаю 15 сімей, це заводчани, як Володимир Іванович, і я фрунзенцем. Ми не будемо говорити там, машинасти, ми фрунзенцем. Виїхало 15 сімей в Германію, в Польщу, в Чехію. Просто это люди, которые, как я, возрастом 25-40 лет, которые имеют потенциал и просто не уезжают. Да, я так как руководитель понимаю низкие заработные платы и то, что говорит Григорий Петрович, там, General Electric там, и все остальное, не дают возможности. Я просто прошу всех работодателей обратить внимание на тех атошников, которые реально умеют работать и взять их на работу. Я понимаю, что многие из вас не могут финансово вытянуть, потому что мы все привязаны к минималке, прожитковому, и все это тяжело. И нет экспортно-импортных операций, сальдо, вы сами сказали, какое, 12 миллиардов, которые привозят эти же наши гастарбайтеры. Но это правильно сказали, что 12 миллиардов. Но последние с прошлыми годами не упали. По причине того, что, вы говорите, Ирина Валерьевна, реально люди уехали. Люди оставили деньги там. Я просто прошу, это, скажем, не просто экономическое, это безопасность державы. Сбережение этих людей, которые умеют защищать и умеют работать. Если мы это не сохраним, то 5-10 лет этой державы не будет. Керівник обласної федерації роботодавців впевнений, питання підготовки робітничих кадрів, утримання їх на підприємствах області не вирішити без чесної розмови про гідну зарплату. Бо переконаний, час дешевих робочих рук вже минув. Когда кто-то ставит и предлагает минимальную зарплату, это шарлатан. Я считаю, сегодня минимально должна быть 15, а так $1000 должен получать сегодня инженер. Сегодня проблема с бухгалтерами, поэтому тут получается лукавство. С одной стороны, 2500 заявок, которые с минималкой, это позор. С другой стороны, я готов сегодня взять 10 бухгалтеров, их просто нету. Это уже уборщица на сегодняшний день меньше 10 тысяч не хочет идти работать. И правильно, но когда она за 10 тысяч работает, она уже несет ответственность с точки зрения внешнего вида и так далее, и так далее. Время сегодня дешевой рабочей силы, поверьте, ушло. Турбинист у меня на сегодняшний день, который запускает турбину с гарантией 18 месяцев. Вы понимаете, что такое 18 месяцев турбина, яку, не дай бог, відірве лопатку, да? Це тюрьма і так далі, і так далі. Тому я не вірю сьогодні в дешеву заробітну платню по Україні. А кеш – це окрема ситуація. Тож давайте так. Ми не та організація, яку буду виручати за кеш, за головні справи, повірте. Я ніколи до вас не прийду захищати того, хто порушує закон. Теж моя позиція, повірте. Тут уже ж по-різному. Коли тут приходжу, починаю когось захищати, його ловлять, там, що в нього із 10 робітників один рахується, 9 сьогодні за кеш працюють, які не офіційно не оформлені, це не наша справа. Тут теж вже повинні поступати вже як державна інституція, при якій ми зібралися тут. А не контора, в якій там... Це така от позиція. Ми пригласили чоловіка на роботу, але ми на сьогоднішній день пригласили його працювати. А не социально захищать. Но с другой стороны, надо быть идиотом пригласить человека и унижать его, там, без еды оставлять в холодном помещении. Поэтому тут вопрос вот такого. И в последнее время тренд там, вот, в Киеве, там я же был, когда бастовали на Банковой, вот вы там такие буржуи, так, мы были буржуями и будем, а что же нам робить? Но с другой стороны... Социально направлено. Да. Но если мы говорим, я сегодня поставил вопрос, что только сумасшедший приглашает себе человека на минималку, это сумасшедший, я считаю. Обманывают сам себя, понимаете, мы делаем видимость, что мы платим, и делаем видимость, что работает. Я сегодня ставлю вопрос среднюю зарплату $1000 в компании. Но от объема реализации продукции, а не того, что я обещаю. А с другой стороны, ВВП на сегодняшний день у нас на душу населения, понимаете, 2500, в Польше сегодня 18. Так у нас на некоторых предприятиях сегодня выработка на рабочее место ниже, чем ВВП по Польше. Так и ВВП на душу населения. Поэтому тут тоже очень много лжерабочие места, при которых мы якобы создаем его, не понимая тогда, как и я. Я очень рад, что ушло из компании 700 человек. Это плохо. Да. Но я теперь за 600 несу ответственность и плачу 15 тысяч. Тут тоже было какое-то лжеповедение. Что приходите, а потом как бы сказать. Поэтому, возвращаясь к профсоюзам, спасибо большое.
Знайти вихід з безвиході дуже складно, визнає керівник області, перераховуючи інші проблеми соціально-економічного стану Сумщини. Когда мы говорим сегодня о социально-экономическом развитии, то вы же понимаете, когда не будет людей, молодежи, то что нужно будет развивать? А вопрос номер два. Вот сегодня вы поднимали вопросы про нефть, про газ. Могу сказать, что я неоднократно уже обращалась к премьер-министру и к президенту по поводу того, что на сегодняшний день добывается добыча нефти в Сумской области 40% від загальнодержавного об'єму. А кошти ми отримуємо вам, просто мне даже страшно говорить сколько. Ну не то, что копейки. Это даже настолько маленькие деньги. На жаль, на сегодняшний день у нас в области для того, щоб ми заключили договори з Національною службою здоров'я, нам потрібно майже мільярд гривень для того, щоб в лікарні оснащити тим медичним обладнанням, яке потрібне для заключення цих договорів. У нас цих коштів немає. Ви слышали, що на вільному залишку на сьогоднішній день у нас біля 4 мільйонів, а заборгованість у нас вже є на сьогоднішній день 10 мільйонів. Це я вам просто кажу, яка ситуація складається. Не хочу там казати, хто винен, хто не винен. На сьогоднішній день ми повинні розглядати ту ситуацію, яка є. У нас є заборгованість перед нами «Укрнафти». Я теж зверталася до Кабінету міністрів, до президента, щоб вони допомогли нашій області. Ви знаєте, кілька днів тому, по телевізору, не знаю, хто бачив, хто не бачив, може, в средствах масової інформації ви читали про те, що Сумська область, там одна із трьох, не подали проекти доріг. Тих коштів, які нам подали, дали на область, є умови, щоб ці кошти не йшли, наприклад, на ямковий ремонт, а йшли на капітальний ремонт. І капітальний ремонт не може бути менше, ніж 5 кілометрів, то нам цих коштів вистачає тільки на, щоб із 18 районів в 11 зробити капітальний ремонт по 5 кілометрів, тільки в 11. А в 7 районах нам коштів не вистачить. Як я піду в райони, як я людям скажу, 11 ми дамо, а 7, будь ласка, там почекайте, да, ще рік, ще два. І тому ситуація дуже складна. В області, вибачте мені, але її навіть важкою не назвеш. Вона трагічна. І майже по всім питанням. Так, Григорій Петрович, делікатно, до речі, мені дуже приємно, що ви обрали підприємця. Малого, великого, середнього, він достойний підприємець з величезним досвідом, Григорій Петрович. Це надзвичайно добре, тому що він знає і розуміє, яка ситуація. Появився серйозний інструмент, з яким можна планово виходити з тієї ситуації, яка оказалася область. Враховуючи ті ресурси, про які говорив Євгеній Васильович. Необмежені ресурси, просто необмежені. І у вас є величезна можливість. Я не буду затягувати, я 250 років тому назад українські землі роздавалися імперським чиновникам наліво-направо. І був такий кошевий, останній кошевий запорізький зустріч Петро Калишевський, який каже, козаки, беріть дівчат, хто хоче господарювати, хто хоче жити нормально, і до мене всі в Запорізьку. Я вам зразу наділи, без Москви, без цариці, без нікого. Беріть, наділи, робіть, живіть, дітей мається на увазі, розмножуйтесь і живіть, і будьте козаками. І він створив за 7 років 5,5 тисяч хуторів. А виконуючи обов'язки губернатора Ірина Валеріївна говорить, ми не можемо за свою нафту отримати
гідну мзду. Викачується, забирає. Я в курсі цих, я був головою району Роменського. Ми зробили дуже просто. Ми зробили в той час, в партійний, тоді, коли відбирали квитки. Я попросив голів сільських рад, секрет невеличкий, а я був головою району. Кажу, не виділяйте землю більше нафтовикам. І губернатора прикрили, і мене прикрили. Ну що ти з того голови зробиш? Ну ви ж не з його зробили, його люди обрали, і вони вижили з роботи. Тобто треба шукати інструменти, які б не давали забирати все. І вони є такі інструменти. Є зараз. Вам потрібно опертися на от ті громади сьогодні, які ви створюєте. Там, ну попробуй його, зніми з роботи, які його оберуть. І так далі, і так далі. Та він, може, нічого не боїться, ніж би відстояти інтереси області. Якщо не ми, то хто? Промисловці Сумщини взяли на себе найскладнішу частину роботи – об'єднатися, щоб створити свій план заради виведення економіки області із глибокої кризи. Ми повинні самі розуміти, що ніякий президент, ніхто нам не прийде, я не хочу, там Європа якась, там Трампи і всі остальні, ніхто нам нічого за нас робити не буде. І тому моє пропозиція залишається теж. Ми повинні самі зібрати свій реальний інтелектуальний потенціал, професіональний потенціал в області і прилічити, що ми хочемо зробити в області, маючи ті ресурси, які я сказав. Образно говоря, ми маленький Кувейт. Я це говорив у вас на совещанні, пам'ятаєте, да? Маленький Кувейт. Як зупинити міграцію? А? От перше питання, от воно дійсно найактуальніше. Миграция. Кожну минуту два человека. Одну минутку. Миграция, это очень правильно. Это, ну что мы вырешили? Вот мы давайте, так сказать, говорить о реальности, а не о том, что происходит. Миграция – это не причина, это следствие. Следствие того, что мы, вот то, что я перед этим сказал, не можем организовать системную работу для людей. Но то, что мы допустили это, мы допустили. Сейчас же приняли решение все приватизировать. Все приватизировать. И лес приватизировать уже. Когда приватизировали Фрунзе, где была мэрия, где был губернатор на то время, который ни грамма не сформулировал задачи приватизации для региона. Хотя бы налоги платили туда, куда нужно. Куда налоги платили и куда сейчас платят? Химпром. Давайте вот зададим вопрос сами себе. Сколько удобрений из химпрома берет Сумская область? Я задаю вопрос, никто не знает. Да, потому что ни килограмма не берут. Потому что все холдинги, которые покупают, они покупают, везут из Казахстана. Извезут, а область может купить НПК, который производит, до 100 тысяч тонн. А Химпром всего за год делает 200 с лишним тысяч тонн. В то время как в свое время, о чем мы говорим, что там было плохо, мы делали 3,5 миллиона тонн удобрений. У підсумку двогодинної дискусії є готовий пакет першочергових питань, де сконцентровані найглибші проблеми. Учасники наради домовились проводити такі зібрання раз в квартал. А питання кожного окремого підприємства вирішувати невідкладно за участі федерації, профспілок і обласної влади. Ми виступимо з пропозицією, об'єднімо всі ці питання, практично всі отраслі дали своє направлення. Вопрос по удобренням, от треба якось вирішити, збирати аграріїв, щоб закупали отечественні производители. Якщо у нас скільки ушло підприємств, і друге питання, скільки у нас зареєстровано в області підприємств. Куди не кинеться Київ, Вінниця, Донецьк, у нас же уходить кучу денег з області. Всі вроді как бы работают производство, а деньги уходят. Подготовим меморандум, от заключение с профсоюзами, у нас договор заключен с администрацией, чтобы мы вам помогали работать. Мы сделаем единую производственную базу, где дадим характеристику предприятий и будем знать, кто что выпускает, и информацией этой будет владеть каждый район области. Обласне об'єднання Федерації роботодавців також матиме газету для висвітлення своєї діяльності. Проголосували на зібранні і за розширення складу правління Федерації до 11 членів – числа роботодавців, які створюють реальні робочі місця. Впевнені, що ці заходи і синергія взаємодії доведуть свою ефективність для економіки Сумщини.